оце такого його я побачив. Обурило найбільше, що нам сказали самі співробітники міліції. Говорять, ну такі слухи, в них була п'янка. Комусь день народження там чи що, якась п'янка. І це їхні розваги, вони шукали м'ясо собі розважатися. От піймали його, він попав як м'ясо. Необоснована агресія, це отак краще назвати. П'янкою били, руками, ззаді ногою хтось бив. Просто били, потом я не мог підняти голову. Я був рад, що я вийшов оттуда, розумієте? Що я вийшов оттуда живий. Це зараз Ігор посміхається, бо зміг вижити. Не після нападу бандитів, а після спілкування з поліцейськими. А ще буквально півтора місяці тому виглядав ось так. Проломлений череп, струс мозку, два зламаних ребра, спотворене обличчя. Це результат 4 годин катування у поліції. Першим після тортур Ігора побачив його дядько. Він і зробив ці фото у лікарні. Лице розбите, синє все, червоно-синє повністю. На тілі сліди, полоси, сині полоси такі, на ногах, на руках, на спині. Ігор розповідає, після 15 років проживання у Білорусі повернувся додому на Дніпропетровщину. У містечку Верхньодніпровськ тимчасово жив у родичів і шукав роботу. Того дня просто йшов вулицею, раптом зупинили поліцейські. Для встановлення особи відвезли у райвідділ. Там все і почалося. Видно, вони були або випивши, або я не знаю, під чим вони були, але... Они неадекватные были, которые меня избивали, с бешеными глазами были. Только начинаю вставать, они опять продолжают бить. Я не знаю, сколько это продолжалось по времени. В конце я помню только, что меня подняли, положили листок передо мной и пиши, что я не имею претензий к ним. Не підозрюваний і не злочинець, відсутність паспорту – абсурд, але саме через це Ігор і став жертвою поліцейського садизму. Верхньодніпровський райвідділ поліції. Саме у цих застінках, прямо під час робочого дня, коли у кабінетах було повно співробітників, чоловіку і влаштували допит із тортурами. До речі, катували не лише звичайні оперативники, а й їх безпосередні керівники, головний слідчий і навіть цілий заступник начальника поліції. Їх Ігор упізнав на слідчому експерименті серед більш ніж 50 співробітників поліції. Прокуратура порушила кримінальне провадження, але копи заявили – не били. Мовляв, чоловіка вже доставили до райвідділу побитим. Конечно, такой факт будет скрываться милицией, когда правоохранительные органы применяют какие-либо пытки, какие-то либо тортуры, да, нет свидетелей. Свидетелями в данном случае являются работники милиции, соответственно, которые сами на себя не будут подавать свидетельские показания. Замначальника, начальник цей розшуку, ну цих те саме, начальник розшуку. Це ж не прості міліції. В робочий час, коли стояли міліція в коридорі, стояли всі інші співробітники. Чому вчать ці керівники? Вони до сих пор на роботі. Їх ніхто не відсторонив. Аби почути версію самих поліцейських, йдемо до райвідділу. А взагалі вірите в те, що от вони побили? Чи все-таки в яку версію? Ну, взагалі є слідство, воно встановлює і... Але ж ви не перший день знаєте цих людей. Особисто взагалі. От як? Особисто відповідальні працівники. А з ними можна буде поспілкуватися, їхню версію почути? Звісно. Години чекання виявляються марними. Головних фігурантів справи просто ховають їхні ж колеги. Де кажете? На обіді. На обіді. А коли буде? Він з вами спілкуватися не буде. А чого? Не хочуть. Пообіцяв, що вони з нами зустрінуться, бо в них сьогодні робочий день. Бачите, пообіцяли, а спрашуйте ви з мене. Вдається розшукати інформацію про невловимих поліцейських. Знайомтеся, фігурант номер 1 Василь Тараненко, заступник начальника районної поліції. До цього працював керівником поліції у справах дітей. Перевірку за законом України про очищення влади успішно пройшов. Як і його колега, фігурант номер 2 Олександр Десятирик, начальник карного розшуку. Обидва досі на посадах, досі без офіційно пред'явленої підозри. Розставити усі крапки над «і» могли би камери спостереження у райвідділку. От тільки дивний збіг. Саме у день побиття вони чомусь зламалися. Наскільки я знаю, по службовому розслідуванню, вони працювали, але не фіксували события. Як таке може бути? Ну,
Вы знаете, это техника, насколько я понимаю. Я еще раз говорю, всем действиям руководства будет дана оценка. Ну, что вы от меня хотите? Закончится служебное расследование, и сразу же будет принято решение. Как вы думаете, пройдут аттестацию эти сотрудники, вот, которые в этом замешаны? Вы знаете, не я принимаю решение. Тим часом в обласній прокуратурі запевняють, тиждень-два і підозру офіційно висунуть не лише двом правоохоронцям. Коло фігурантів у погонах суттєво розшириться. Перевищення службових повноважень з застосуванням насильства до потерпілого. Встановлено докази щодо причетності до скоєння цього злочину двох правоохоронців. І наразі перевіряється причетність ще трьох правоохоронців до скоєння вказаного злочину. От тільки постраждалий Ігор не розуміє закони, що дозволяють зловмисникам безкарно гуляти два тижні. Я не знаю, як це взагалі таке допустимо. Ходять якби по місту, я бачив пару раз тих, хто мене збивав. Каже, якби підозрювані були без погонів, вже давно би чекали результатів не у службових кабінетах, а у СІЗО.